Доброго дня, подписчики и гости канала. Нужна ваша помощь. Може, хтось підкаже. Ось оцей ось знак, де стоїть оцей датчик. Запускаю молотарку. На весь газ. І оцей датчик не тухне. Раніше він так пік, ну, попікував. А зараз пищить постійно, все працює. Може, який провід де одірвало. Ну, блін, даже не пойму, де цей датчик може стояти. Вже все облазив. Може, хто в курсі діла. Буду дуже вдячний за інформацію. Всім пока.